Упрощение работы кассовых аппаратов как способ борьбы с контрабандой. Кабмин предлагает запустить электронную систему регистраторов расчетных операций. Об этом премьер заявил на встрече с представителями бизнеса и профильных ассоциаций. Участники совещания согласились, что нынешняя схема использования регистраторов слишком сложна. Ключевые отличия новой системы – это онлайн-регистрация, отсутствие подтверждающих документов, без абонплаты и электронный чек с QR-кодом. Затем он будет автоматически вноситься в реестр, доступный в электронном кабинете налогоплательщикам. Застосування РРО в тому форматі, як є сьогодні, є і обтяжливо, нерозумно абсолютно, жорстко карально. І з точки зору і фінансового навантаження теж це достатньо занадто дорого для того, щоб утримувати розрахункові касові апарати. Це в тому числі і жорстка боротьба з контрабандою, яка так чи інакше знаходить будь-які можливості для того, щоб потрапляти на ринок України, що негативно впливає на розвиток національної промисловості, що є дуже, дуже важливо. І це потребує від нас достатньо серйозних рішень.